Підопічні Романа Григорчука у вихідні провели два тренувальні матчі. В суботу одесити розгромили чемпіона Республіки Косово футбольний клуб «Приштина». У кожному з таймів чорноморець забив два м'ячі, знову порадувавши вболівальників результатом та грою. Щоправда, успіх прийшов не сам собою. Довгий час косовари чинили опір морякам і виглядали не гірше. З 30 до 33 хвилини одесити організували два голи. Спочатку Борислав Цонаєв після подачі кутового першим зорієнтувався у штрафному майданчику та пробив захист суперника. А потім Денис Кузик акуратною передачею низом вивів Назарія Руса на віч-навіч із воротарем Приштини. І форвард технічно вразив верхній кут воріт. Зазначимо, що Цанаєв та Русан забили свої перші м'ячі у складі одеського клубу. Друга половина матчу перетворилася на бенефіс Гіоці та Ішвілі. Георгій організував одразу два забиті м'ячі. На 69-й хвилині його навіс із правого флангу замкнув Ванзаш. А ще через три хвилини сам Гіо створив справжній шедевр. Змістився з правого флангу ближче до центру, обіграв опонента і лівою закрутив м'яч у дальній кут. М'яч від штанги «Золоті Фоворота», що надало епізоду ще більше естетики – 4-0. Перерва між третім і четвертим матчами одеситів у турецькому Белеку була меншою за добу. А тому Роман Григорчук на гру із другою командою чемпіонату Косова «Дрітою» майже повністю новий стартовий склад. Перша половина матчу відбулася за невеликої переваги «Дріти». Цілком справедливо, на 30-й хвилині суперник одеситів, скориставшись неузгодженими діями захисників Дубака і Кадірі, відкрив рахунок. Після перерви вболівальники побачили інший чорноморець. Відіграли свою роль заміни Романа Григорчука. На полі з'явилися Кравченкова, Нат та Ларін. Активніше почав грати Гіоце та Ішвілі. Після його навісу Іван Бобко пробив у поперечину, а потім уже сам Георгій обвідним ударом поцілив у дальню штангу. Зрештою, чорноморець був винагороджений за рішучий та атакувальний стиль гри. Вечібірадзе не за правилами атакували у штрафному майданчику, а Владислав Ванат реалізував пенальті 1-1.